Всім привіт! Потік у мене циліндр перекоса. Воно валом тече, блін. Піпець. Короче, думав, що отут тече. Отут тече, тут є під защитою цієї. Тут є це сам клапан. А воно, блін, потік ось. І тече, короче, реально тече, вон все в маслі. Я ту кришечку снял, но что толку, надо снимать палец, вытягивать. Перекос перекидывать туда и вытягивать. Ну, у мене немає ні ремкомплекта, нічого. Зараз буду балакати з директором. Може куплять, може закажемо. Механіки закажуть, пришлють. Ну, короче, от такі пироги. Ладно, сейчас буду далі смотреть. Короче, мужики, я підмотав, ось взяв з фільтра, нитка, намотав туди. Ну, вроді, короче, зараз поки ще держи. В общем, держи пару, не знаю, пару скільки днів, чи пару. Закажу тоді механікам, закажу того ремкомплект і нехай тоді переберу. Так, вирішив попробувати, короче. Шарнір оцей переставить. Зараз виб'ю палець. І там, на тій стороні. І тут. І шарнір перекину назад, щоб отвал до бруса був ближче. Правда, в мене той шток, він там заварений, блін. Буде завалений сильно. Ну, подивимося, коротше, як воно вийде. Може, шток тоді якось зроблю. Тобто, винт шток, кажу. Так, ладно, потім включусь, коли буду делать. Блін, ні хрена не виходить. Сука, короче, наверное, вироботка в пальцю тут ось. І оце скільки виходить, я вже забивав, так само, і все, ніхера. І там та сторона те саме. Зараз, наверное, тут на цій стороні. Короче, сделать, наверное, сейчас сварку пойду привезу, приварю яку-нибудь і проверну його, попробую провертати, щоб де вироботка, перекрутить, короче, попробуй так. Не знаю вже, сука, що делать. Ладно, зараз вон вже їде газелька. Зараз поїдемо на базу, заберемо сварку, станцію. Попробую, короче. Вибив палець. Короче, тут фішка. В чому? Зараз покажу. Опа! Ось бачите палець із лискою. Там болт. Вон болт. Якщо видно. Оцей. Надо оцей спочатку викручувати болт, а потім витягувати, потім оцей витягнеться. Короче так. Ну, зараз на цій стороні теж. Сейчас сделаю, поменяю, тоді включуся. Так, переверну я шарнир. Вот так. Сейчас буду під'їжджати, брусом попадать. Ну я й намахався з цим шарниром, блін, піпець. Еле повыбывав, еле... Ой, блин, вот это жопа, короче, була. Кували так намахався. Ну, тепер він ближче чуть стоїть і лучше буде. Надо винт тоді тут зробити, винт і закрутити, ну, чуть-чуть більше, щоб він сильно завалений. Хоча зарізається, блин, я пробував там разок. Сьогодні поработаю, сьогодні буду провод тягати і під'їзди для вишки робити по лінії. У нас сьогодні ТВшка буде вишка. Для неї треба, щоб площадка була рівненька. То коленка виставилася як хоче. І з одного положення для ТВшки. Ну, сьогодні подивимося, як. Може навіть так і оставлю отвал. Так що, кому понравилось моє відео, кому полезне відео насчет шарниров, отвала,
ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем спасибо, всем пока.